монахи не стали. Бачу, як він Господь створив. От ти на тому світі будеш знати, як він на пеку потягнути. Це нехай у вас не виникає сумнівів, тому що це дійсно чудо. І це і в Тбілісі воно сталося, і в нашому храмі, що свята ікона святого Габріеля тече з неї небесне миро. Святую погоне твою, наставніче монастко, проведи, Саша, оце чудотворна ікона з Грузії, це розказали, да? Що ти ще з неї милися? Це святого старця Габрієля, давайте допомажемо. Це всіх людей мажемо. Прямо на руках у мене, коли я виніс з алтаря, почала капати мило. Сьогодні. Сьогодні, воно і раніше мироточило, але це зараз на очах у вас вже всіх почалося. Святий Габрієль, Марія Бога, вона згрішна. Во ім'я Отця і Сина Святого. Перехрестися по собою, коротше. Це сьогодні на Благовіщенні таке чудо сталося. Хоча воно в Грузії сталося, відомо на весь світ, ікона святого старця. Чуєш? Зайди, Паламарко, подивись. Це зараз Габріеля. Габріеля. Грузинського. І блажає, ублажає тебе, Преподобний Отче наш Габріеле. Святую пам'ять твою, наставніче монахо, і